Півсотні кіз стали для нього порятунком від самотності. Він же для них – від загибелі. Рогаті не відходять від жителя прифронтового Оріхова Віктора Зінченка, який вже третій рік повномасштабної війни опікується ними. Каже, тварин йому віддають сусіди, які виїжджають з міста. Вчитель школи виїхав, а комусь оставив коз. Тоді туди прилетіло, а він мені дзвонить, каже, поїдь там козу одну. Стінка придавила з козенятами, дві цілих там, каже, те, пособирай їх і забери їх. Хай у тебе поки побудуть. Родина Віктора за кордоном. Чоловік ділиться, кози є для нього чи не єдиною втіхою. І тільки заради них не покидає Оріхів. Каже, шкода тварин. І від цього не може стримати сліз. Віктор розповідає, кози перечувають загрозу ворожих обстрілів. Тож чоловік орієнтується на поведінку тварин і у разі вибухів ховається з ними у підвал. А оце каби, вони вловлюють. Оце їдять, пасуться, я навіть не уловлю. Це коли раз затихли, ніхто не жує, не їсть, нічого. Коли я раз чую звук, ну, реактивний, о, і вони отуди, ми ось останнє время бігли, о, я за ними. А три місяці тому окупанти вдарили касетними снарядами по подвір'ю Віктора. Чоловік згадує, тоді пошкодило його хату і загинули 4 кози та 6 козенят. Козочка так, шия була розрізана і на спині десь отак прорізано і видно, навіть хребет було. Так я, як ото шнуровочний м'яч, ото так, зашив її, ну вона ще дня 2-3 пожила, ще водичку пила. Ну, а потім утром я прийшов. Попри труднощі, віддавати тварин чоловік не хоче, адже для нього вони вже як рідні. Віктор говорить, найголовніше, щоб улюбленці були випасені та ситі. Ганна Давидова, Владислав Кищук, Суспільне, новини Запоріжжя.